Заради майбутнього чотиристоронній меморандум про співпрацю нещодавно підписала молодіжна адміністрація ОДА спільно з громадськими організаціями Росії, Білорусі та Донеччини. Цей документ, відзначають ініціатори, дасть можливість вирішувати чимало проблем, які нині єднають молодь цих країн. Йдеться передусім про освіту та працевлаштування. Саме ці питання частково обговорили місцеві студенти із своїми однолітками на Донеччині. Тут відбувся мультифестиваль «Студентська республіка», де місцева команда вперше презентувала рідне Прикарпаття. Ми єдині, у нас нема конкуренції, у нас є альтернативні шляхи вирішення різних проблем молоді, які стосуються безробіття, захворюваності, освітніх різних нам. І навпаки, пошук компромісів, щоб це шукати. А політичних баталій у нас немає абсолютно. Ми всі одні, такі самі, незалежно з якої країни, з якого регіону. Та окрім серйозних питань, на фестивалі молодь вправлялась і у ігрових змаганнях, інтелектуальних та спортивних турнірах. До слова, Івано-Франківська команда зайняла тут багато призових місць. Єдиний бар'єр, зізнаються учасники, – мова. Насамперед, українська мова. Тому що всі ми живемо в Україні, але там, так як я вже сказала, був бар'єр української мови, але взагалі-то ми подолали це. І навіть коли ми їхали, дуже лунало багато хороших слів в нашу сторону, що ми приїжджали, що ми кожного року все більше і більше з Західної України приїжджало людей. І отак навіть не хотіли нас відпускати. І вже у вересні нові друзі завітають до Прикарпаття, адже тут відбудеться міжнародний форум «Молодь – нова еліта нації». Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.